Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Хибна тривога. В центрі Хмельницького знову шукали бомбу. Спокій Шепетівки охоронятиме всевидюче око. Місто обладнали системою відеоспостереження. Під єдиним Богом ходимо. Сутковецький священик самотужки намагається поховати давні рештки невідомих воїнів. Замінування у центрі Хмельницького. Вдень до міліції зателефонував чоловік та повідомив, що у клумбі біля комплексу «Лебідь-Плаза» побачив схожий на вибухівку предмет. Мобільний телефон з примотаними до нього дротами. На місце події одразу виїхали працівники міліції, прибули надзвичайники, аварійна газова служба, медики та сапери. Подробиці у сюжеті. Довкола оточеного правоохоронцями паркування біля торгово-розважального центру кілька десятків глядачів. На вулиці Кам'янецькій кілометрові затори. Рух транспорту перекрито від підземного переходу до кінотеатру «Планета». На місці події працюють спеціалісти вибухотехнічної служби. За півгодини сапери знешкоджують підозрілий предмет, оточення знімають, рух транспорту відновлюють. Приїхали, обгородили, почали перевіряти місце цього і встановили, що нічого небезпечного не було, здетонували його, нічого не відбулося. А ви весь час тут стояли, поки вони працювали? Да, так, я тут стояв, я один з понятих. Самі ж правоохоронці ситуацію коментувати або ж відмовляються, або ж роблять це неохоче. Запевняють, нічого страшного не сталося, а тривога була марною. Я не можу зараз вам сказати, бо з'ясовую ці обставини. Ну а як надійшло повідомлення, що до чого? Я не знаю. Не можу. Працює слідчо-оперативна група, зараз за результатами скажу. Все вже пройшло, все нормально, все добре. Це якісь зробили нам муляж, учення, скажати, двох словах. Зернового устройства не було. На 102 прийшло повідомлення, що лежить на клумбі невідомий предмет, телефон, мобільний телефон разом з перемотаною резинкою і з проводами. А ось чи містив підозрілий предмет вибухові речовини, достовірно відомо буде вже після експертизи. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Шепетівські правопорушники під прицілом відеокамер. Правоохоронці проаналізували, де саме у місті стається найбільше злочинів і обладнали ці місця відеокамерами. Протягом півроку шепетівську наглядову систему тестували. Правоохоронці кажуть, за цей час завдяки відеоспостереженню навіть розкрили важкі злочини, зокрема вбивство. Спокій Шепетівки охоронятиме всевидюче око. Місто обладнали системою відеоспостереження. 24 камери встановили у місцях масового скупчення людей, поблизу важливих об'єктів інфраструктури та на всіх виїздах з райцентру. Міліціонери вважають, що це позитивно вплине на розкриття правопорушень. Тим паче, що під час тестування відеокамер вдалося викрити серію пограбувань, крадіжки автотранспорту та навіть вбивство. Біля одного з розважальних закладів міста в 24-й годині, по-моєму, в кінці березня, після визову слідчої оперативної групи був знайдений молодий чоловік, зарізаний. При поквартирному обході ні свідків, ні очевидців встановлено не було. І тільки завдяки тому, що поблизості була встановлена система відеоспостереження дана, при перегляді було виявлено ранньої судіму особу, яка підбігла до місця скоєння злочину, потім через 3 хвилини він відбіг, і на відео було видно, як він викидає у сніг ніж, після чого він в снігу витирає руки. При проведенні оперативно-розшукових заходів дана особа була впізнана і притягнута до відповідальності. На даний час, по-моєму, вже і засуджена. Гроші на обладнання збирали усією громадою, активно долучилися місцеві підприємці. Спеціальне обладнання обійшлося у понад 120 тисяч гривень. Відеокамери реагують на рух, також у разі потреби можуть наближати зображення чи супроводжувати певний об'єкт. Система має функцію автоматичного розпізнавання та фіксації номерних знаків автомобілів. Система відеоспостереження, ви бачите, виведена на пульт оперативного чергового. Оперативний черговий відслідковує по всіх відеокамерах оперативну обстановку в тих чи інших місцях. І при виявленні будь-якого правопорушення в телефонному режимі, в режимі радіозв'язку, до місця даного правопорушення направляється найближчий наряд міліції в системі єдиної дислокації. Чи це піший наряд, чи це наряд патрульно-постової служби, чи наряд ДАІ, чи якщо там скоюється кримінальне правопорушення, вже слідчо-оперативна група.
Наступне місто у черзі на відеонагляд – Хмельницький. Для цього навіть уже виділено 2,5 мільйони гривень. В обласному правоохоронному відомстві запевнили, що до кінця року подібні системи мають запрацювати в усіх містах краю. Гроші, сподіваються правоохоронці, віднайдуть в обласному бюджеті. Юлія Стафурова, Шепетівка, для інформаційного випуску. Чергова втрата. На Донбасі загинув ще один подолянин, боєць батальйону спецпризначення Микола Гордійчук. 29-річний доброволець із позивним «Гризун» загинув 22 липня під час виконання бойового завдання у зоні АТО. Микола був членом національної скаутської організації «Пласт» та громадським діячем Кам'янця-Подільського. Свого часу він записав полум'яне відеозвернення до краян, аби ті поповнили ряди добровольчих батальйонів. Хочу сказати, що давайте заслуговувати на незалежність, давайте заслуговувати на щасливе життя, давайте себе починати змінювати, адже ну, хто як не ми, хто як не ти, хто як не твоє серце, не твої думки. Давайте починати з себе і тоді, я думаю, ніхто не зможе нас спровокувати, в нас знайти якусь слабинку, на яку ми поведемося. Давайте бути разом, я хочу жити разом з вами на цій землі, в цьому місці, на одній вулиці. Кам'янець, тримаємось. Ні війні. Микола Гордійчук був ще й талановитим ведучим та учасником команди КВК. Він засновник та соліст музичних гуртів «Своєрідне» та «The Dandy». Під час Революції Гідності Микола Гордійчук входив до складу 15-ї сотні самооборони Майдану. А коли розпочалася війна на Сході, пішов добровольцем у батальйон спеціального призначення «Гарпун», щоб обстоювати свободу України. Світла пам'ять герою. Українських захисників, які віддали життя за батьківщину, ховають із почестями, бо наш народ завжди шанував своїх героїв. Утім, християнські засади вчать ставитись шанобливо до всіх померлих, чи то друзів, чи ворогів. Такої думки дотримується священник Сутковецького Святопокровського храму, оббиваючи пороги в надії із належними почестями поховати рештки невідомих людей, покинутих кількасот років тому у підземеллі церкви-фортеці, що в Ярмолинецькому районі. Храм у Сутківцях – не просто церква, а фортеця. Вікна бійниці, міцні й товсті мури стін. Християнський храм слугував місцевим жителям не лише прихистком під час нападів ворогів, а й дозволяв оборонятися. Свідчення кривавих боїв знайшли в підвалі, коли розкопували підмурки. Там просто в землі лежали людські кістки. Для чого в підвалі, щоб стояли кістки? Хай вони будуть ліпше захоронені і щоб ми тільки за них молилися. Хто там були ці люди, один Господь знає. Господь знає всі імена. Настоятель храму упевнений, рештки треба поховати згідно з християнськими традиціями. Неважливо, друзі тут загинули чи вороги. Треба передати кістки землі, відслужити похорон і помолитися за ті душі, які невинно були чи убієні, які, напевно, зараз і чекають, щоб їхні ті кості, останки придали землі. Ну, на жаль, от теж, якби, все треба з дозволу. Хто має надати такий дозвіл? Ну, там якісь є, от, наприклад, там прокуратура чи архітектура має надати, це все має документально бути засвідчено. За кілька років служіння в Святопокровському храмі священик уже звертався у всі можливі інстанції. Їздив навіть до Києва, але всюди чув одну й ту ж відповідь – зараз не час. Останній свій візит до обласної влади настоятель храму вважає немарним. Йому все ж пообіцяли проблему розв'язати. Щоправда, коли це станеться, дати не вказують. Та все ж є надія, що нарешті відспівані людські кістки потраплять у землю. Світлана Поробок, Володимир Паламар із Сутковець Ярмолинецького району для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі така інформація. Зміни в податковому законодавстві. Відтепер покупцеві зобов'язані видавати чек за будь-який придбаний товар. Допомога ближньому. Хмельницькі міліціянти стали добровільними донорами крові. Радість батьківства. За півроку на Хмельниччині народилося 6774 дитини. Заробляєш більше мільйона гривень – зобов'язаний встановити касовий апарат. 23 липня набув чинності закон про зміни щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Відтепер покупцеві зобов'язані видавати чек практично за будь-який придбаний товар. На сьогодні підприємцями даної групи, в зв'язку з тим, що з 1 липня пиво законодавчо стало алкогольним напоєм, введено якраз підприємцями другої групи понад 270 реєстраторів розрахункових операцій. Ну і також в цілому РРО це, як кажуть,
цивілізований тренд, тому що це не тільки контроль з боку фіскальної служби, це й порядок самоорганізації приватного підприємця. Також новий закон спрощує обслуговування касових апаратів. Це дозволить зменшити їхню вартість, демонополізувати сервісні центри та зробити умови ведення бізнесу комфортнішими. Законом скасовано 5-кратний розмір штрафних санкцій у разі порушення порядку застосування РРО. Сервісні центри, по-перше, повинні проводити обслуговування РРО без їх розпломбування. По-друге, у разі незабезпечення відповідного ремонту протягом 7 днів сервісні центри зобов'язані надати резервний РРО, а також введено фінансову відповідальність сервісних центрів за порушення термінів гарантійного обслуговування реєстраторів. Хмельниччина з новим головним рятувальником. МНСникам представили очільника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Ним став генерал-майор Служби цивільного захисту Едуард Братко. До цього він керував управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Щоправда, там репутація пана Братка була добряче заплямована. Рятувальники Буковини, обурені діяльністю керівництва, написали свого часу звернення скаргу до прокуратури та місцевої облдержадміністрації, в якому розповіли про постійні побори всередині структури, торгівлю посадами та кришування окремих фірм. Тоді проти Братка відкрили кримінальне провадження щодо зловживання владою та службовим становищем. Днями вже під час свого призначення на посаду у Хмельницький МНСник пообіцяв поспілкуватися з громадськістю на Раді Майдану та все пояснити особисто. Щоправда, так туди і не з'явився. Пан Братко пообіцяв, що він з'явиться на Раді Майдану. Він не з'явився, але до його честі хочу відмітити те, що він все-таки вибачився і перезвонив, зіславшись на те, що в нас в області замміністра по надзвичайних ситуаціях, і йому вконче необхідно. Він пообіцяв, що він в будь-який момент з'явиться до нас на люстраційний комітет або на Раду Майдану. Ми були на представленні пана Братка. Чергове ми, напевне, довіримося дещо нашій владі. Пан Калініченко пообіцяв нам, що якщо хоч одна справа буде по пану Братку дійсно відкрита кримінальна, а ці кримінальні справи є внесені в ЄДР, то він пообіцяв нам, що разом з губернатором це призначення буде відмінене. Тому ми надіємося, вкотре понадіємося і довіримося нинішнім чиновникам, які є сьогодні в нас в області. Зате на Раду Майдану прийшов завідувач відділення кардіохірургії обласної лікарні Андрій Кланца. Нагадаю, у попередніх випусках ми розповідали про те, що обласні кардіохірургічне відділення та кардіологічний диспансер хочуть об'єднати та реорганізувати в сучасний кардіоцентр. Цю ідею підтримує обласна влада та медики обласної лікарні. А от деякі працівники диспансеру та громадськість проти. Аби дійти згоди, вирішили створити робочу групу зі спеціалістів та представників влади і громадської, яка стежитиме, щоб процес реорганізації відбувався прозоро. Дійшли згоди з Радою Майдану про створення комісії, вчора це було на круглому столі затверджено, що буде створена комісія, яка прийме рішення про можливість проведення тих необхідних реорганізаційних процесів, які для того, щоб створити такий центр кардіології, кардіохірургії, приміщення, як їх потрібно відремонтувати, що потрібно зробити для того, щоб це функціонувало. Певні люди з Ради Майдану будуть, оберуть їх зараз, цих людей, які будуть приймати участь в цій комісії, будуть наглядати за тим, щоб все було проведено чисто, прозоро, без всяких корупційних складових. З нашого боку будуть фахівці з департаменту, будуть фахівці з кардіодиспансеру. Ми це все на цій комісії все вирішимо. Хмельницькі міліціонери-спецпризначенці стали добровільними донорами крові. Медики таку ініціативу підтримують. Кажуть, кров, а особливо рідкісні групи з негативним резусом, завжди товар дефіцитний. А от правоохоронці завжди були здоровими і надійними донорами. Зібраний матеріал піде на потреби пацієнтів Хмельницької міської лікарні. На сьогоднішній день з підрозділу разом зі мною прибуло 5 співробітників. Ми робимо добровільний внесок і думаємо, що ця здача крові допоможе врятувати життя других людей. Наші правоохоронці здорові, міцні, витривалі, гарно здають кров і нас виручають.
переваги, ну, донор взагалі повинен бути здоровий. Тому з родичів, які приходять до нас, часто вони бувають необізнані, і частину тих потенційних донорів, які могли би здати кров, вони не можуть здати через стан свого здоров'я, через перенесені в минулому хвороби, чи через на теперішній час перебування в якому хворобливому стані. Тому ми звертаємося до тих, хто вже здавали кров. Хлопці знають, вони нас виручають. Вони вже є донором. Більшість з них є вже донорами, які неодноразово здають кров. І на сам кінець про позитив. За півроку на Хмельниччині народилось 6774 дитини. Нині найпопулярніші жіночі імена – Анна, Анастасія, Вікторія, Злата, Єва, Маргарита, Поліна та Соломія. І в краї вже є Агнеса, Беата, Божена, Глафіра, Лаура, Неллі, Сабріна. Хлопчиків модно тепер називати Артемом, Богданом, Владиславом, Дмитром, Єгором і Лею. Проте не цураються батьки і таких призабутих імен, як Лев, Лука, Нестор, Радіон та Устим. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 24 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 16, плюс 21, день 27, 32 із позначкою плюс. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 18, плюс 20, в день стовпчики термометрів піднімуться до плюс 28, 30. У наступні три доби синоптики прогнозують невеликі та помірні короткочасні дощі. Лише 25 та вночі 26 липня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься на 2-4 градуси.